У Львові влаштували курси підвищення кваліфікації для керівників ЛКП. Тричі на тиждень до аудиторії збираються директори, головні інженери та майстри ЖЕКів. Матимуть 36 лекційних годин. Наша задача зараз, наше, скажімо, спілкування на даній лекції чи на інших лекціях, це довести ті нові речі, які зараз появилися, скажімо, в науці, в житті. Навчання для жеківців зініціювали у мерії. Начальник житлового управління каже, в ЛКП часом не знають найнеобхіднішого, до прикладу, як належно скласти акт обстеження будинку. Одного добре визвеш, десь йому щось розкажеш, розкажеш начальнику відділу. Начальник відділу може не донесе, може не пояснить повністю те, що як воно має бути. І тому було прийнято рішення почати співпрацю з Львівською політехнікою, щоб все-таки отакі курси підвищення кваліфікації для того, щоб люди знали реально, що від них вимагають. З'ясувалось, саме виробничі питання найбільше і цікавлять новоспечених студентів. Нові методи, нові прилади є. Так що на будинок, ми знаємо, що має бути паспорт. Як обстежити, наприклад, будинок давно зданий, який там стан бетону, марка бетону, що є інститути, які зараз всі прилади нові. Дуже нам цікаво то все знати, тому що ми колись того не вчили. Це другий етап навчання. У квітні майже 200 комунальників вже отримали сертифікати про закінчення курсів.